Гірники Кіровоградщини знову протестуватимуть. Чому в місті перебої з інтернетом та як тренуються поліцейські чотирилапі? Про найцікавіше прямо зараз. Добрий вечір. Гірники Новокостянтинівської шахти на Кіровоградщині відмовляються працювати. Робітники під землю спустилися, втім роботу не виконують. Все через півторамісячну затримку заробітної плати на трьох урановидобувних шахтах області. Працівникам заборгували близько 160 мільйонів гривень, а наступного тижня гірники Інгульської шахти планують вийти на акцію протесту в Києві. З робітниками говорили про можливу акцію протесту в місті Київ для того, щоб підтримати законопроект 5201, який повинні на наступному тижні винести в Верховну Раду на голосування. Це там законопроект передбачено законопроектом 2,2 мільярда гривень на стабілізацію роботи підприємства ДП «Схід ГЗК», покривання боргів минулих років. Ну і для того, щоб наповнити обігові кошти підприємства. Залишились без води жителі Кощівки у Кропивницькому. Порив стався 7 червня зранку на перехресті провулку Семенівського та вулиці Вознесенської. Чавунній трубі вже понад півстоліття. На ній утворилась тріщина довжиною 2 метри. Наразі на місці пориву працюють комунальники. Вони відкачують воду. До кінця дня планують виконати зварювальні роботи. Водопостачання ж в районі Кощівки відновлять завтра. Дуже складно було його зразу ліквідувати. Вчора до 3 ночі працювала тут бригада, відкачували воду, поставили 3 обойми, але бажаного результату все ж таки не дано. На цей час ми організовуємо підвоз питної води. Вже завезені вода до соціальної інфраструктури, таких як лікарня, таких як будинок інтерната. А для населення ми з 2 годин розпочинаємо підвоз. Графік підвозу і місця підвозу визначені відповідних, розміщені на сайті Фейсбуку, на сторінці УКВП «Дніпро Кіровоград» і безпосередньо на сайті УКВП «Дніпро Кіровоград». Жителі 6 мікрорайонів Кропивницького залишилися без інтернету від провайдера «Шторм». А саме Масляниківки, Пивзаводу, Шкільного, телецентру, вулиці Велика Пермська та селищ Гірниче і Сонячне. Без мережі також користувачі з колишніх Малевисківського та Новомиргородського районів. Там працівники Кіровоградобленерго проводять реконструкцію електромереж. Відтак, провайдери вимушені демонтувати магістральні лінії. Про строки завершення робіт електрики не повідомляють, натомість комерційні.Ційний директор підприємства «Шторм» повідомляє, через реконструкцію провайдер зазнає збитки. Ну, постійно несемо збитки, тому що дуже часто приходиться перекладати нові куски кабелю, тому що опори ставляться не в тих же місцях, в яких вони стояли до цього. Якісь абонентські відводи рвуться. Тобто, да, це постійно лишні розходи на ці реконструкції. 10 мільйонів гривень додатково отримав бюджет Олександрійської громади на дорожні роботи. Фінансування надійшло у вигляді цільової субвенції з Державного дорожнього фонду. Кошти спрямують на капітальний ремонт вулиці Олексія Скічка. Це дорога місцевого значення, проте служить основним сполученням Олександрії з сусіднім селом Войнівкою. Проєкт розрахований на 2 роки. Тут планують відновити дорожнє покриття та облаштувати узбіччя на відрізку від перетину з вулицею Знам'янською до перехрестя з вулицею Войнівської. Загальна протяжність – майже 2 кілометри. Наше місто отримає черговий транш на будівництво доріг. Я хочу зробити акцент на тому, що ми обіцяли, що ми будемо будувати дороги, в тому числі і на віддалених наших мікрорайонах. Власне, проводимо позачергову сесію для того, щоб невідкладно розпочати тендер. І вже там цього літа почати будувати дороги в нашому місті на віддалених мікрорайонах. Триває ремонт доріг і у Кропивницькому. З початку року відновили понад 2000 квадратних метрів дорожнього покриття. Ями ліквідували на 55 вулицях. Для цього використали понад 300 тонн асфальтобетону. Ремонтуватимуть дороги обласного центру впродовж усього літа.
роботи виконуються згідно з технологією, тобто края ямок підрубаються. Якщо потрібно, ми використовуємо фрезу. Якщо нема в цьому сенсу, ми використовуємо відбійники електричні. Тобто ямка вона оброблюється емульсією края ямки для того, щоб асфальтобетон краще брався. І завжди використовується вібропліта. 5 кисневих концентраторів отримують сімейні амбулаторії Приютівської громади. Їх придбали коштом державного бюджету. Завдяки обладнанню жителі громади зможуть проходити реабілітацію після ковіду та запалення легень на місцях. Це також зроблено для того, щоб запобігти, максимально запобігти відвідування здоровими людьми лікарень, які сьогодні в більшості своїй зайняті і зайняті роботою з складними хворими, з запаленням легень, з ковідом. З унікальними археологічними знахідками на території Кіровоградщини відтепер можна ознайомитися онлайн. Про експонати музею, що на базі педагогічного університету, археологи розповідають у соцмережах. У такий спосіб популяризують науку серед молоді. В музеї зберігається понад 1000 експонатів, більшість з яких знайдені на території колишнього Новоархангельського району. Зокрема, тут знаходиться і водогін, якому понад 7 століть. Керамічні труби, які датують початком 14 століття, знайшли у селі Торговиця. Там базувалося Золотоординське місто. Труби вставлялися одна в одну, а герметизували їх за допомогою вапняного розчину. На водогоні збереглося навіть клеймо автора. Ми вирішили, що необхідно віртуально розповідати про наш музей, а оскільки пересічній людині, мабуть, не надто буде цікаво читати про складні історичні датування, періоди, епохи, ми намагаємося зосередитися на історії повсякденності. Як жили в той час люди, чим користувалися, яким був їхній побут, що вони їли. І, відповідно, це притягує до наших відвідувачів віртуально, ну а потім уже навіть в умовах пандемії хтось може нам зателефонувати і вже меншою групою відвідати наш музей. Зброю, вибухівку, людей та наркотики розшукати за допомогою гострого нюху можуть помічники поліціянтів у Кропивницькому. Що вміють собаки обласного кінологічного центру, продемонстрували школярам. Побувала там і Марія Тарасенко. Німецька та бельгійська вівчарки, малінуа, ротвейлер та лабрадори. На базі кінологічного центру перебуває 18 собак, яких тренують 9 кінологів. Чотирилапі вміють шукати предмети, долати смугу перешкод і затримувати злочинців. Я його конвоюю. Але він починає тікати. Собачки показують різні навички дресирування, загальний курс дресирування, смугу перешкод. Собачки показують пошук вибухівки, зброї, затримання умовного правопорушника. Отже, те, що викликає у дітей непідробний захват. Від собак діти у захваті. Своїми враженнями ділиться другокласниця Анастасія Шевченко. Мені запам'яталася найбільше собачка, яка була в офіцера. Мені сподобалося, як вони проходили по лісу, а більше всього сподобалося, як вона перепригувала через паркан і піднімалася по ступеньках. За годину екскурсії діти встигли не тільки подивитися на виконання службових команд, а й погладити і сфотографуватися із хвостатими. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СБН. Ось такі приємні розваги на канікулах мають наші школярі. Не забувайте, настав час відпусток, тож розважайтеся, особливо на свіжому повітрі. Це корисно. А чи сприяє цьому погода, дізнаємось від нашої Марії Тарасенко. Температура повітря трохи підвищиться, але спеки завдяки дощам не буде. 9 червня в день очікуються короткочасні дощі та грози. Вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 20 до 25 градусів тепла, вночі 12-17 із позначкою плюс.
У Кропивницькому вдень температура коливатиметься в межах 23-25 градусів вище нуля, вночі плюс 14-16 градусів. Така волога та помірно тепла погода триватиме до кінця тижня, тож машини поки можна не мити. До нової зустрічі!